Самовіддано та ще й вигідно. З початку року грошове забезпечення контрактних військовослужбовців збільшилося більше, ніж удвічі. Тепер зарплатня сягає суми від 7 до 10 тисяч гривень, і це лише в тилу. В зоні бойових дій передбачені додаткові виплати. Дніпропетровщина комплектує військові частини контрактниками. Таке завдання поставив Верховний головнокомандуючий. Як проходить процес і що отримають бажаючі, знає моя колега. Пан Василь – колишній підприємець. Отримав повістку і рік відслужив у Збройних силах України. Там зрозумів суть присказки. Є така професія – батьківщину захищати. І вирішив служити далі, вже за контрактом. Условия змінились дуже добре, в лучшу сторону, підвищилася зарплата, обмундирування більш-менш стабілізувалося все в армії. Тому я залишився на контракті. Нагальне завдання Збройних сил України – комплектація військових частин за контрактом, аби навчити фахівців. Щоб люди знаходили бажання, така робота ще й має бути конкурентоспроможною. Саме тому з січня цього року набули чинності деякі зміни, в тому числі фінансові. Військовослужбовець за контрактом, солдат, буде отримувати від 7 тисяч гривень. Є що казати про командир взводу, то це буде 9 тисяч, командир роти – 10 тисяч. Це у мирний час, чи коли військовослужбовець буде виконувати завдання, не пов'язане з виконанням бойових дій. Ті військовослужбовці, які будуть направлені для виконання обов'язків в зону проведення АТО або виконання інших бойових дій, для них фіксована винагорода, яка буде виплачуватись незалежно від звання, посади, офіцеру і солдату однаково. Здорова людина від 18 до 40 років може записатися на контрактну службу у найближчому районному військкоматі. Коли нема судимостей, наявна довідка від психіатра та дозволяє здоров'я, контракт у кишені. Цікаво, що військова служба почала користуватися попитом і серед дівчат. Зараз близько 10% контрактників доводять, що слабка стать – це не про них. Контрактна служба – це добровольна служба. Человек может сам себе выбрать место прохождения своей дальнейшей службы, в отличие от службы по мобилизации и срочной службы. Военный комиссариат с этим юношей или девушкой, значит, проводит беседу, выясняет его какие-то пожелания, учитывает его там, какие-то возможности, образование, склонности и предлагает ему имеющиеся в наличии вакансии в воинских частях. Нашої області або за пределами нашої області. Зараз конче потрібні стрілки, кулеметники, гранатометники і різні технарі. Контракт укладають на строк від 3 до 5 років, хоча, звісно, розірвати його з об'єктивних причин може будь-яка сторона. У разі нової хвилі мобілізації контрактною пропозицією зможуть скористатися і призовники. І обміняти 1,5 роки обов'язкової служби на 3 чи більше за гроші. Люди підписують контракт, йдуть служити, так як є і мотивація со стороны финансовой дисциплины, есть мотивация людей со стороны, наверное, личностных качеств. То есть материальна поддержка государства, и это очень важно. С початку року на Дніпропетровщині документи для контрактної служби подали 103 людини. Норма, яку запланували на квартал, 1075. Алевтина Варава, Максим Бодриченко, новини 9 каналу.